писанки, крашенки, а також великодні рушники та композиції. У Рахові відбулась великодня виставка «Великоднє диво». Такі благодійні акції ми проводимо вже не вперше. За останній рік ми їх провели багато. Це від концертів художньої самодіяльності закладів освіти та культури територіальної громади, так і такі великі концерти за участю вже відомих зірок. Представники закладів культури та освіти Рахівської громади представили свої великодні роботи. Судді оцінювали учасників у декількох номінаціях. Великдень – це є одне із найважливіших свят, християнських свят. Тому сьогодні зібралося дуже багато людей, різні композиції. Сьогодні будуть оцінювати у таких номінаціях, як «Великодня листівка», «Великодня композиція», «Великодній рушник» та «Великодня писанка». Журі буде оцінювати всіх, хто сьогодні долучився до цього свята. Під час свята наші гуртківці покажуть звичаї, традиції, які відбувалися у нас на Закарпатті у такому маленькому концерті. Великдень має особливе місце у житті українців, тому учасники з усією відповідальністю готувались до заходу. Це є і писанки, і вишивка. Детально вам розкаже журі. Взагалі тематика Великодня. Великодня тематика, зато воно носить назву «Великоднє диво». Вироби підготували і працівники, і дорослі, і дітки. Опісля виставки на учасників та гостей очікувала культурна програма від молодих колективів, будинків культури та творчості з усієї Рахівської громади. Молоде покоління з радістю долучається до таких заходів та кажуть, що потрібно зберігати культурну та історичну спадщину. Розповідають, що підготували для виставки. Справжній великодній кошик із шовдру, солонину, аби файно вам той пахло в цю красотну днину. Писанки, рушник, листівки, бісером, нитками, що робилося з любов'ю нашими руками.